Кожен подарунок входить, значить, є база, яка мусить бути в тому подарунку. Це так: шоколада на дитину, одна шоколада на дитину, це є шоколадний батончик, також один або два на дитину, в залежності скільки маємо. Це є цукерки, які ми, це є насипом цукерки, які ми сюди насипаємо. Це є печення, пластівці або чіпси, це також від віку дитини залежить, щоб було корисно. Є також драже, а також іграшка під бік дитини, желе. І до того йде іграшка відповідно до віку дитини і листівка. Це, тут ми вклали якраз листівку, яку писали українські діти з української школи тут в Варшаві. Але також ми цього року будемо долучати такі листи від ельфа, де буде прохання зробити щось корисне для суспільства. Це буде лист з завданням від ельфа. І ми надіємося, що діти будуть виконувати. Ми маємо цілу інструкцію, як це зробити. Подивимося, який буде ефект того, що це перший раз. І з проханням відзвітувати нам.